Виборці, окрім міського голови та представників у районні та обласні ради, обирають і депутатів в об'єднані територіальні громади, і очільників цих громад. Так от, у Баратинській ОТГ, наприклад, люди голосують тільки за одного кандидата на голову. Детальніше у наступному матеріалі. Місцеві вибори в Україні тривають. Виборчі дільниці відкрили свої двері ще о 8 ранку. Люди голосують. Цьогорічні вибори є особливими не тільки через новий виборчий кодекс, нові бюлетені та пандемію коронавірусу, а й є інші фактори, зокрема у Боратинській ОТГ. У виборчому бюлетені за кандидатуру на голову громади лише одне прізвище. Дійсно, тут очолити громаду зголосився лише один кандидат, і це єдиний випадок у Волинській області. Та на цьому всі особливості закінчуються. Люди голосують, виборчий процес триває. У Боратинській територіальній виборчій комісії розповіли, що до них приєднається ще кілька сіл, тому виборчих дільниць аж 17. Всі дільниці забезпечені всіма засобами захисту, рукавичками, масками, антисептиками, все, що потрібно. Перелік округів і сіл, які входять до наших дільниць, тут на стенді можете зняти, бо дуже велика кількість сіл, дуже багато приєднання. Явка виборців станом на 16 годину становила 4186 людей. Загалом же місцевих жителів тут більше 13 тисяч. На самих виборчих дільницях усе ніби спокійно, без порушень. Ніяких порушень таких не виявлено, поки що все добре. Нас питали про тиск, тиску ніякого немає, йде своїм плином. Люди приходять, голосують, роблять свій вибір. Маски є, антисептики є, ручки мої. Хто вдома забувається, ми маємо такі ручки, вони дезінфікуються, ви ж бачили, використані, ми їх теж дезінфікуємо. Місцеві розповідають, що хочуть, аби їхня громада і далі розвивалася, але нарікають на велику кількість бюлетенів, кандидатів та партій. Мовляв, як мають відбуватися вибори, інформації було мало, тому на деяких дільницях фіксували велике скупчення людей. Стільки багато кандидатів, і програма була проведена, не було взагалі. Хоч би хтось якісь були тут збори, якісь ще що-небудь. Да, хтось виставляв якийсь кожен кандидат, якийсь робив, як там, не форуми, а правильно, ну щось таке. І, але мінімум інформації, побільше інформації людям, треба розказувати, ходити. А тут... Ну, змінно, щось краще. Ну, у нас, в принципі, і так все тут в селі дуже добре. Ну, але хотілося б, завжди хочеться якогось покращення. І що подалі від центру ОТГ більш спокійніше. Менше люду, але більше проблем, переконують мешканці. Село Мстишин межує із Рівненською областю. Нічим не відрізняється від інших. Тут проживає майже 300 людей. Після виборів сподіваються, що нова влада зверне увагу на медицину та розвиток їхньої громади. Так як для мене, як в мене мати інвалід, сидить в хаті, на костелях ходить, якщо сільська рада буде дбати хоча б чуть-чуть, лікарів нема, нічого нема, і зараз той коронавірус, ніхто ж не переживає за їх. Загальна ситуація у сільських дільницях нормальна, але члени комісії наголошують, що явка поки що невелика, а до 8 години вечора, сподіваються, проголосує половина виборців. Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.